та інші події у найближчі 20 хвилин. Над мешканкою Дніпропетровська нависла небезпека. Посеред дня в її квартирі обвалилася стеля. Величезні шматки бетону та штукатурки ось-ось впадуть їй на голову. По допомогу жінка звернулась до ЖЕКу. Розбиралась у ситуації Лейла Абасова. Ні, тут не бомба впала, тут стеля обвалилась. Та так, що шматки розлетілись по всій квартирі. Лише дивом Людмила Миколаївна не постраждала. Наслідки побутового лиха виявила, коли повернулась з роботи. Немного пройдя в коридор, по коридору і на кухню, стіл весь був обломками завалений. Глиба лежить, от вона. Наш шкаф від мощного удару розкрився. І от вона залишилась так на своєму місці. В її квартирі стеля вже падала, втім без таких наслідків. Над нею порожнє житло. Раніше, коли там мешкали її сусіди, вони Людмилу Миколаївну неодноразово заливали. Жінка припускає, це може бути однією з причин. Втім, вона не причину шукає, а допомогу. Кілька разів Людмила Миколаївна зверталась до ЖЕКу. Заявлення, допустим, на кровлю, яку я подавала, це вже рік буде от, в июлі. Ну і так, в телефонному режимі спілкування. Приходила на прийом, була у головного інженера недавно. Опять таки просила, ну крышу, крышу. Що відповідають? Розберемося, вишлем прораба. Сьогодні телефоном Людмила Миколаївна повідомила, виконроб до неї дійшов. Пообіцяв зайти ще наприкінці тижня, однак лише з питання даху. Квартира приватизована. Таку відповідь ми почули у ЖЕКу. Тож за стелю, що впала, комунальне підприємство не відповідає. Услуги ЖЕПа в приватизованих квартирах ми ремонт не осуществляємо. Осуществляємо, якщо обращається жилець з просьбою, ми составляємо смету і по сметі відрабатуємо квартиру. Якщо стелю відремонтують тільки коштом самої жінки, то дах планують відновити за рахунок комунальних послуг. Щоправда, у ЖЕКу скаржаться, будинок на Горького, 2 – боржник. До речі, Людмила Миколаївна чи не єдина, хто сплачує регулярно. Лейла Абасова, Вікторія Машкіна. Деталі.